можливість обирати і бути обраним є основним пріоритетом народовладдя, чи як ми називаємо місцеве самоврядування. Ми маємо дійсно проблеми. Ми повинні вирішити, що місцеве самоврядування має якісь невідповідності всі разом, які, на жаль, є. Це є невідповідність між завданнями органів місцевого самоврядування та ресурсами, необхідними за їх виконання, невизначеність критеріїв фінансового вирівнювання та розподілу трансферту, обмежена частка надходжень до місцевого оподаткування. Це ті палки, які, на жаль, не дають нам повноцінно працювати на благо тих людей, які нас сюди послали. Я не перший рік працюю як в органах місцевого самоврядування, так і в органах виконавчої влади. Середини знаю слабкі та сильні сторони, тому десь пропонується пріоритетом нашої спільної роботи визнати поступальний розвиток усіх галузей економіки нашого Тернополя. Але що найперше, це розвиток сільського господарства, природної галузі.